Вітаю! В ефірі телеканалу «Буковина» новини. У студії для вас працює Максим Калінчук. Подія, про яку протягом 2 років говорили чернівецькі депутати, таки сталася. На черговій сесії обрано секретаря міської ради. До бюлетеню для голосування був внесений лише один кандидат – голова фракції «Рідне місто» Василь Продан. Перед голосуванням він поспілкувався з депутатами. Секретар міської ради – це людина, яка повинна співпрацювати з міським головою. Як ваше бачення надалі роботи? Чи ви протягуєте міському голові руку і будете спільно працювати і нести відповідальність за ситуацію, що відбувається в місті? Чи ви маєте своє бачення розвитку подальших подій в місті Чернівцях? Неодноразово пропонував міському голові свою допомогу, протягував руку допомоги. Тому, якщо міський голова погоджується спільно працювати, я тільки за. Тобто жодних якихось мотивів цього не робити не існує. Все, що треба для міста, все треба робити. Зустрічатись, працювати, спілкуватись. Тому тут жодних якихось перешкод я не бачу. Ринок зелений, який є ваш, який там дійсно є ринок, а по коду класифікації там землі промисловості. І громада міста не дотримала майже 7 мільйонів. А ви купляєте ви цю ділянку за 5. Тобто разом мало би бути 12. І, можливо, без ваших слів можна було купити і тролейбуси, і автобуси, і не робити оці перекриття доріг, і таке інше. Я можу все це коментувати, це там звичайна політична заява. Я думаю, що просто нема потреби це робити. У мене до вас конкретне неполітичне запитання. На сьогоднішній день, останнім часом, ви, члени вашої родини, скупили дуже багато нерухомості в місті. На сьогоднішній день ви не сплачуєте місту, територіальній громаді кошти за оренди цих земельних ділянок. Сума, яку на сьогоднішній день ми маємо вам пред'явити до сплати, складає мільйони гривень. У мене питання, чи будете ви судитися з міською радою, чи добровільно сплатите кошти до міського бюджету? Олексій Павлович, мені дуже приємно, що ви слідкуєте за моїми остатками. Ви не заздріть, ви би краще займалися підприємницькою діяльністю в молоді роки, як, наприклад, я це робив. І тоді б такого питання у вас не виникало. Якщо ви вважаєте, що я щось недоплатив, будь ласка, звертайтесь, і всі ці питання, я думаю, що вияснимо. Я заявляю, що група спільно зусиллями з Ексимо Чернівці не бере участь в голосуванні, не бере бюлетні для того, щоб не було маніпулювань. І ще хочу заявити, 3 депутатів після того, як проголосували, робили фотографії. 3 чоловіка. Скажіть, будь ласка, за що ми говоримо? За яку чесність і порядність? Підрахунком встановлено такі результати таємного голосування щодо обрання секретарем Чернівецької міської ради 7-го скликання Продана Василя Сафроновича. За 26 голосів, проти 6 голосів. Таким чином, згідно з результатами таємного голосування, обрано секретарем Чернівецької міської ради Продана Василя Сафроновича. Вітаємо! Шановні колеги, депутати, шановна громада, хочу довести до вашого відома, що декілька годин назад були знеструмлені об'єкти водопостачання міста. Мешканці багатоповерхівок залишилися без води. Це вам інформація до відома. Я думаю, що це, напевно, все, що треба знати про сьогоднішній склад Чернівецької міської ради. Дякую за участь в цьому спектаклі. Далі депутати Чернівецької міської ради продовжили роботу і підтримали рішення виділити 2 комунальним підприємствам міста 5 мільйонів 460 тисяч гривень для розрахунку за спожиту електроенергію. Чернівцеводоканал отримує 4 мільйона 100 тисяч гривень. Чернівці теплокомуненерго – 1 мільйон 360 тисяч. Припинити нищення лісового господарства та сказати «ні» приватизації. З такими гаслами лісівники Буковини приєдналися до всеукраїнського пікету, який стартував
28 листопада. Їхні вимоги до влади – скасувати окремі положення, ухваленої Кабміном реформи, що передбачає ліквідацію державних лісогосподарських підприємств. Чи дослухалися до пікетувальників – далі у сюжеті. У Чернівцях представники трудових колективів державних лісогосподарських підприємств зібралися біля обласної державної адміністрації. Людмила Іванівна приїхала в обласний центр із Сокирянщини. 4 роки працює в тамтешньому лісгоспі. Жінка вимагає, аби такі підприємства не передавали в руки можновладців. Щоб ліси дістатися нашим дітям, внукам, правнукам. Щоб це було державне, щоб те, як ми працювали, мали зарплати, мали роботу. Багато буде скорочень, приватизації. Ми бачимо вже, як з землею було. Так буде і з лісами. Серед пікетувальників і Валерій Ткачук. Живе поблизу Садгірського лісництва. Каже, українське лісове господарство на низькому рівні. Я живу біля лісу і за ліс мене болить душа. Як його вирубують, як його вивозять і продають. Чесно сказати, що для мене трудно. Зараз раніше, як працювали лісники, було легше. Більше людей, були бригади всякі, там люди, багато людей працювали в лісі. А зараз менше. Все менше і менше. Мітинг організувала обласна профспілка працівників лісового господарства України. Просили в обласної влади підтримати нашу позицію щодо недопущення створення в Україні єдиного суб'єкта господарювання з корпоративними правами, яким буде управляти Кабінет міністрів України, що собою передбачає ліквідацію державних господарських підприємств, скорочення робочих місць. Своє звернення пікетувальники передали керівникам області, голові Чернівецької обласної державної адміністрації Олександру Фищуку та голові обласної ради Івану Мунтяну. Ми направили на Кабінет міністрів своє бачення і пропозиції, що стратегію треба допрацювати з урахуванням пропозицій і профспілкової організації вашої, і громадськості, і з урахуванням пропозицій від виконавчої гілки влади. Нагадаємо, стратегію реформування лісового господарства України уряд ухвалив 15 листопада. Мирослав Солонар, Сергій Третьяк, телеканал «Буковина». За минулу добу в області в автопригодах загинули 2 жінки, 2 буковинців травмовані. 3 ДТП сталися у Чернівцях, на вулицях Головній, Калинівській та проспекті Незалежності. Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася 29 листопада у селі Верхній Петрівці Сторожинецького району. Водій автомобіля Volkswagen Passat на іноземній реєстрації наїхав на 76-річну місцеву жительку, після чого поїхав у невідомому напрямку. Від отриманих травм жінка загинула на місці пригоди. Приїхавши на місце події, на місці ми знайшли дійсно тіло жінки старшої і знайшли уламки від бампера. Нам треба було буквально годину часу для того, щоб встановити прізвище, ім'я, по батькові особи, яка може бути причетна до цієї події. Одразу ж, враховуючи обставини і регіон, нами було зорієнтовано при Чернівецький прикордонний загін на те, що вказана особа може втікати через пункт пропуска Порубна. Через 20 хвилин ми отримали інформування від прикордонників, що вказаний громадянин в пункті пропуска дійсно намагається втекти до сусідньої Румунії. При ньому ж були ключі від автомобіля Volkswagen Passat, при ньому були техпаспорт, страховий поліс на цей автомобіль. Приїхавши туди, ми його запросили до Сторожинецького відділу поліції. Він нам повідомив, де знаходиться автомобіль. Автомобіль знайшли на окраїні населеного пункту, в полі. Коли він тікав, він там забуксував. На даний момент його затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Готується матеріал для звернення до суду для обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Буквально через деякий час йому буде оголошено про підозру. У 2018 році кожен пацієнт зможе отримувати первинну допомогу безкоштовно. Для цього необхідно підписати декларацію з сімейним лікарем і зареєструватися в електронній системі «Е-Хелс». Тему продовжують наші кореспонденти. Чернівецька міська поліклініка номер 1 обслуговує майже 60 тисяч жителів першотравневого району. Щодня тут надають допомогу сотням пацієнтам. Те, що медична реформа має покращити якість надання послуг, лікарі розуміють. Проте не знають, яким має бути механізм досягнення мети. Кожна реформа має бути прописана.
должен прописан быть механизм. На данный момент этот механизм не прописан, так бы, как бы хотелось. То есть нет четкости каких-то границ, нет четкости каких-то моментов. То есть такое понятие, как будто семейные врачи, которые должны делать все. У нас есть декларации, проект декларации, есть проект закона, но он не вошел в действие. То есть он пока не подписан. Как только он будет подписан, я надеюсь, что будут четкие рекомендации Минздрава. Поэтому мы будем тогда их придерживаться. На данный момент мы придерживаемся тех рекомендаций, которым мы придерживаемся многие годы. Для того, щоб пацієнт отримав безкоштовну первинну допомогу з 1 січня, потрібно, аби він обрав сімейного лікаря. І принаймні знав, які ліки буде отримувати безкоштовно. У нас уже протягом останніх півроку населення активно приходить, цікавиться, як можна записатися, чи не буде він за бортом цієї реформи, чи дійсно лікар зможе його підписати до себе. Ми поки що працюємо по програмі «Доступні ліки». Взагалі-то програма була розрахована на соціально незахищені верстви населення, в першу чергу, і диспансерні хворі. Це ті хворі, які дійсно не можуть собі забезпечити належне лікування в зв'язку з тим, що у них дуже маленькі доходи, чи пенсії, чи там зарплати. Якщо людина молодого віку, працездатна, якщо в нього тільки починається захворювання, він ще мотивований працювати, він може собі придбати лікування повністю за повну вартість в аптеці згідно рецептом лікаря, який він виписує. Якість медичних послуг залежить і від медичного обладнання. Мене тривожить, я прийшов, бо в мене печінка, що то так. Я думаю, що побалю вже цілі тижні з правої сторони. То я тут прийшов 42-й, щоб направили, щоб провірили печінку. Того року мав інсульт у вересні місяці. Двухсторонній інсульт сонної артерії. Маєте нагрузку на сердечко за счет тиску. Тому від тиску маєте приймати цю таблеточку щодня. От бачите, які розові щочки. І зараз є. Треба поміряти до лікарняному і подивитися, чи не треба ще кусочок таблеточки взяти. Значить, це в нас нові фізіотерапевтичні апарати нового покоління. Ми набираємо діагноз хворого, наприклад, у нього артрит, це захворювання колінного суглобу. Набираємо медсестричка на екрані діагноз і апарат все видає, тобто довжину хвилі, потужність. Пацієнти, з якими ми розмовляли про медичну реформу, налаштовані не надто оптимістично і надають свої аргументи. А що має змінитися? Мені кажеться, як було, так і лишиться все. Я от питала, чи можна договір з кимось заключити. Вони ще нічого не знають. Даю дешевші ліки, але вони мені не допомагають. Я від них кашлюю, або ноги отікають. Від тих, що від тиску дають, ну це от, що в них є доступні ліки. То воно не допомагає, воно навпаки мені шкоди. Ноги отікають, кашлюю від них. Я купляю за свої гроші, за свої інші, ті, що мені допомагають. Петро Голопапа, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». 10 років у Чернівцях працює Буковинський обласний центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Особлива дитина». Тут діти з інвалідністю отримують комплексну допомогу – фізичну, медичну, педагогічну, психологічну і ранньопрофесійну. Десятиріччя центру відзначали працівники разом із вихованцями. Христині 11 років. 4 рази на рік вона проходить реабілітацію у медичному центрі. Її мама неохоче розповідає про захворювання доньки. Каже, що Христинка тут почувається як вдома. Вона трішки стала краще стояти. Вона спілкується з дітками, багато друзів є. Нас об'єднало всю область, скажімо, об'єднало от таке місце. Ми ходимо також ще поза центром зі всіма дітками на піцу, гуляти в парк ходимо. Я дуже люблю малювати. І мені любить малювати і ліпити, і вирізати. Назара до центру реабілітації привела мама, коли йому був рік. У хлопчика порушення координації рухів. Нині йому 10, і за цей час, розповідає мати Назарчика, відбулися позитивні зрушення. Ми тут стали на ноги, ми тут зробили перші кроки, ми тут сказали перші слова. Що це емоції, які словами не передати. Ми займаємося досить непогано
психологи, логопеди, ванні процедури проходимо. 4 рази в рік ми в цьому центрі. Він задоволений, він тут має своїх друзів, він тут, виходить, так, в своєму колі. Він задоволений. Заняттями він вже більш-менш самостійний, вже я можу на нього положитися, він вже може сам піти на процедуру, пройти її, повернутися, вже свідомо ставиться до всього. Нині обласному центру реабілітації «Особлива дитина» виповнилось 10 років. З цієї нагоди вихованці закладу приготували концерт. Діти співали пісні та розповідали вірші. І дорогі уколи роздала, дерево гарно розкопала, і не шкодує сонячко тепла. Фахівці центру виховують малечу, а також займаються їхнім фізичним та психологічним здоров'ям. Ми вчимо їх навичкам самообслуговування, щоб вони могли вдітися, роздітися, щоб вони могли зробити собі бутерброд. Також ми навчаємо їх навичкам спілкування, для того, щоб вони вміли щось попросити, до когось звернутися. І також ми працюємо з батьками, тому що наші батьки, ну, немає такої освіти, так, батько особливої дитини. Вони не завжди, навіть зі здоровими дітками не всі знають, як вдома організовувати навчання або виховання. Тому ми допомагаємо батькам. За цей час понад 500 діток з інвалідністю в обласному центрі соціальної реабілітації отримали допомогу. Тут лікується малеча з ураженням нервової системи, вродженими вадами розвитку, розладами психіки та захворюваннями опорно-рухового апарату. Альвіна Абрамчук, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». 30 листопада народному артисту України Назарію Яремчуку мало б виповнитися 66 років. Визнання співаку принесли пісні «Червона рута» Володимира Івасюка, «Горянка» і «Незрівнянний світ краси» Левка Дудківського. Впродовж 25 років він виступав на різних сценах. Назарій Яремчук продовжував співати, незважаючи на важку недугу. Помер співак на 44-му році життя. Його поховали на центральному кладовищі Чернівців. І в день народження Назарія Яремчука буковинці приходять до могили співака, аби вшанувати пам'ять свого земляка. У Чернівецькій обласній філармонії з нагоди 66-річчя від дня народження буковинського співака, народного артиста України, лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка Назарія Яремчука, відбувся щорічний міський фестиваль української сучасної естрадної пісні його імені. Розпочала фестиваль естрадної пісні донька Назарія, співачка Марія Яремчук. Серед учасників цьогорічного фестивалю – музичні колективи, вокальні ансамблі. Петро Савчук бере участь у фестивалі 15 років поспіль. Це реабілітація. Я проходжу на цілий рік реабілітацію, тому що це підтримує мене, як говориться. Показую приклад для других, як треба всіма незгодами радіти те, що ти маєш. Я пам'ятаю, коли ще Яремчук прийшов поступати в університет, на другий день Гамас-Купінський, такий був худрук в університеті, прийшов на біржу та й говорить, поступив в університет, хороший, такий молодий хлопець, дуже гарно співає. І ми на біржі вже знали, що якийсь хлопець поступив з Віжниці, але ми не знали, як фамілія його. Були й учасники, які у фестивалі брали участь уперше. Для мене в першу чергу несподіванкою, бо я не очікував, що стану лауреатом премії в цьому році. Тому в першу чергу це несподіванка для мене і відкриття цікавих виконавців інших з Буковини. Для мене було дуже неочікувано. Я навіть не знала, що я получаю премію Назарія Яремчука. Це дуже велика честь для мене виступати з донькою Назарія Яремчука. Ну, це просто не передати словами. А це Ярослава Колотило. Останні 20 років вона була головою Союзу українок-емігранток Румунії. Виступи Назарія Яремчука пам'ятає донині. Коли він мав виступати, він сказав, що буде останній виступати. А ми то на початку були.
Ми ще не знали організувати ті фестивалі, не координували дуже добре. Всі хотіли співати. То було скоро після революції, після того, що перенесла Румунія і українці в Румунії. І нарешті вони можуть співати, можуть виходити на сцену. І то усе виходили всякі колективи, небо знає, які якісні, але вони хотіли виступати, мене могли сказати ні. А я пішла до нього, де кажу: пане Назарію, ви казали, що ви будете останні виступати. А тут дивіться, вже 10-та година, а люди все йдуть на сцену, йдуть, а ви ще не вийшли. Він каже: пані Ярослава, так як я казав, так буде. Я останній виступлю. А я кажу: то вже не буде людей. Ви знаєте, що коли він вийшов о 11-й годині на сцену, почало так багато людей приходити, і така атмосфера була, так гуляли, так танцювали, всі молоді. Учасників фестивалю відзначили дипломами за популяризацію української сучасної естрадної пісні. А кращі виконавці отримали сертифікати на право розміщення музичного твору та участі у мистецьких і розважальних програмах в ефірі телерадіокомпанії «Буковина». Алла Подлясна, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина». На цьому наш інформаційний випуск завершено. Більше новин ви можете переглянути на нашому сайті «Буковина.ТВ». Бажаю вам міцного здоров'я та лише позитивних новин. До зустрічі в ефірі.